Решения же базируются на информации, это же ежу понятно. Если информация неверная, то решение неверное. Специально ли слили эти документы, чтобы Украина отложила наступление, а у России было время провести мобилизацию, да. Подготовиться? Прекрасно, Таня. Да, вот я отвечаю, практически это один и тот же вопрос. Ну, во-первых, еще раз повторю, я склонен считать. На основании тех фактов, которые есть на сегодняшний момент. Безусловно, если мы получим дополнительные факты, мы сможем сделать более всеобъемлющий анализ. Но по состоянию на сегодня я склонен считать, что это является результатом стечения обстоятельств, случайности. Опять же, кто-то решил самоутвердиться, произвести на кого-то впечатление, потом это все попало в доступ и стало достоянием российских спецслужб. А далее уже все пошло по накатанной. Поэтому не считаю это намеренным сливом. Второе. Как российская армия намерена проводить эту мобилизацию и есть ли там резервы? Да, резервы там есть, безусловно, они большие. Не надо себя тешить надеждами, что эта мобилизация, эти мобики, они уже все закончились. И мы уже идем по такому, знаешь, там не интенсивному, а экстенсивному пути. Пока у них все катится правильно, нормально, насколько это возможно. И принятие этого законопроекта репрессивного, оно им еще больше просто облегчит возможность проведения не только кампании призывной, не только мобилизационной, еще не забывай, там есть еще и контрактная служба, на которую они загоняют. И самое главное, они повышают денежное довольствие. Мы не видим сейчас, что у них есть прямо огромнейшие проблемы, огромнейшие с пополнением личного состава. Да, безусловно, выбыла самая профессиональная часть подразделения. Она выбита у них. Это в первую очередь офицерско-сержантский состав и тот первый призыв, который успел получить боевой опыт. Их осталось очень мало в российских подразделениях. Мало совсем, это так вот, если говорить конкретно цифрами, менее 20%. То есть 80% слишком это все люди, которые пришли уже без любого боевого опыта. Да? Это вот такие новообращенные российские военнослужащие. Или у них есть там где-то далеко за плечами какой-то опыт срочной службы, но который никакого боевого опыта, опять же, за собой не несет. Но, с другой стороны, у них продолжают сохраняться, знаешь, какие-то многие вещи их связывающие. Я не говорю только о профессиональных подразделениях, типа подразделения ВДВ, или там различные, значит, у них там егерские есть подразделения, или национальные, типа тувинские, которые связаны профессиональными, родственными, клановыми связями, и, соответственно, там уровень дезертирства на порядок ниже, чем в обычных таких вот, скажем, мотострелковых или пехотных подразделениях. Даже в те подразделения, которые они сейчас набираются новое, они просто не обучены. Воевать они не умеют, но они, скорее всего, будут воевать. Будут воевать, по крайней мере, до того момента, когда не начнется обвал фронта. Да, я не исключаю такого вот эффекта домино, как это уже было в случае, например, с наступлением на Харьковском направлении. То есть, если будет серьезный провал, и у них посыпется первая линия, самая профессиональная, они же три линии, они же устраивают три линии. Вот если, смотри, условно говоря, вот эти триарии, если мы используем термин Древнего Рима, они стояли всегда сзади, то есть, самая подготовленная в римской армии, да, а впереди, в средней линии, там, принципи, а первая были велеты и гастаты, наименее подготовленные. У них все наоборот. У них, как правило, на первых линиях находятся достаточно подготовленные сейчас подразделения. А дальше, чем далее в тыл, тем хуже, хуже и хуже. И вот если вот эту первую линию уничтожить, дальше вторая и третья линия, они просто не выдержат, они посыпятся. То есть, я к чему говорю, что самое подготовленное подразделение у них, как правило, на передке, и они будут воевать хорошо, они будут бороться, пытаться сдерживать, но когда они будут уничтожены и их прорвут, тогда фронт действительно может обвалиться и посыпаться. И, в принципе, эту задачу нельзя назвать недостижимой. Неприятное ощущение какого-то тотального поражения. До речі, це також цікаво, що таку думку якусь починають допускати до російського телебачення. Вони обговорюють злив, і там, ну, а-ля Олю, американці діряві, все це, все це. І хтось там з експертів на цьому російському телебаченні коментує, каже, ну от я би підставив під сумнів ці документи, тому що там вказано, а там справді є такі моменти, які вважаються скоригованими, зафотошопленими. Там написано, що в українській армії більші втрати
ніж в нашої, а це не може бути просто при наступальних операціях, все навпаки. Це він каже таке, да? Це він каже, ну, він, один з експертів, розумієш, ну, на нього не летіли, звичайно, всі, ну, так званих експертів, вони не летіли, почали, що ви таке кажете, але навіть сам факт того, що така думка туди допускається вже, також є певним симптомом. Знаєш, ця Оля Скабєєва, я вангую, вона буде голосніше за всіх волати на трибуналі, буде казати, як вона боролася зсередини з російською пропагандою, як вона ставила 3, 4, 5 хвилин з перекладом головного русофобу світу Зеленського, як вона все ретельно все стежила за ним, як вона видавала всі меседжі Залужного в ЕТР, як вона генерала Міллі цитувала. І як вона, в принципі, була завжди за все хороше і проти всього поганого, але ну або чоловік поганий, якщо вона захоче з ним розлучитися, або чоловік теж був прив'язаний десь до батареї, їх там катували десь там, да, і вони вимушені були, але на своєму місці вона робила все, що могла, вона показувала світ таким, як він є, ну як вона могла це зробити, так? Ну, що я хочу сказати? Я цей хор із задоволенням послухаю на трибуналі. Я нікому з них не бажаю, до речі, смерті, як цей татарський, я перепрошую. Бо це дійсно таке щастя нарциса, бачити себе в останню мить. Ні, вони мають жити довго, Олечка, довго жити будеш і розповідати будеш довго на трибуналі, а потім довго сидіти будеш. Да? І всі інші так само. Тобто, привіт, зайчики, да? Не розслабляйтеся, все буде вам. Як ви просите і як ви відчуваєте? Ви правильно все відчуваєте? Ви точно знаєте, як усе це закінчиться? Приємне побажання. Дивись, і наостанок, я би хотів, ми не можемо, мабуть, обговорюючи їх, не сказати про це відео, ми не будемо його описувати, але там було опубліковане чергове відео знущання і такої жахливої страти нашого полоненого. От, і не в перший раз, можна сказати, не в перший раз. Вони так завжди, знаєш, дивно те, що ми здивовані. Це ну я, до речі, знаєш, я про це от говорив. Жемчугов був в мене буквально декілька годин тому тут в ефірі. Я казав, що знаєте, зараз всі такі здивовані в Україні, а особливо мені подобається, як здивовані і обурені представники різних міжнародних організацій. О Боже, як так? Але слухайте, а вам що не доповідали? Вибачте, про ізоляцію? А той самий Жемчугов, на якого повернули з полону, він через тортури втратив просто руки. Ну, в нього кінцівок немає, тому що ним так знущалися. Правда така новина? Ти знаєш, це шокує, звичайно. Це свідчить про те, про декілька речей це свідчить. Перше, що наше суспільство ще недостатньо русофобське. І нам є над чим працювати разом із Стерненком Сергієм, із Зеленським, із тобою, і зі мною, і з усіма разом Аркадіями, іншими русофобами статусними або такими затятими. Я хочу сказати, що це свідчить, знаєш, про те, що є певний расизм у цьому, у всіх реакціях. Бо як би це зробили умовні мусульмани, так? Всі б сказали, ну так, вони ж дикі люди, там таке. А ці, я перепрошую, християні, православні. Як Папа Римський казав, пам'ятаєш це? Так, я все пам'ятаю. Да. І це ж, по-перше, іділ це взагалі філіал ФСБ. І це цілком, мені здається, доведено тим, що іділ просто зникло. Де зникла така держава, коли Трамп здав Путіну Сирію. Це такий очевидний доказ. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.